Писав: «Ой, як, який я дурак, що не мог. Можна було, там знайомий був Тимошик із Локоток, знайомий хороший. Можна б нам разом було приїхати. Ну, так, а як разом? Як нас пригнали туди, у Магдебург, нас оце ж додому, а їх збиралися пішки. Ото Японія заворушилася, так пішки гнать до Москви. А поїзда ж тоді розорані були, йти і пути, і все, поки справлять, так пішки хотіли їх гнать. А добре, що Японія капітулірувалась, ото кинув Гітлер. Бо то є теж хитрий, щоб не то є, так на Нагасакі, де на то я кинув бомбу. Американці кинули, то не Гітлер. Гітлера вже не було. Я знаю, що американці, вони зговорилися, вони боялися, щоб не забрала Німеччина усю територію так собі. Це ж політика така, знаєш, думає, забере Німець. Усю, да й кинули то. Так ви остались в Магдебурге аж до ноября? Да. Ні, так не в Магдебурге. Уже відправили оце, я не знаю які. Із Магдебурга привезли мене оце сюди, розбирати завод. Ви здесь були? Туди. Отам якийсь канал, а який город, я чогось не тоє. Ну, це в Росії вже було? Не в Росії, в Германії. А, то есть вы в Германии, на территории наших частей, в Германии, вы оставались еще до ноября месяца на берегу какого-то канала. Но вы не помните город. Не помню. Не помню города. А ваш жених вернулся сюда? Да. После лагеря? Да. А мой израз же, ото нас отправили, так думали, ж первый до дому, а вони по лагерях. А тогда отуди, щоб розбирати заводи німецькі на Україну відправляти. Так що, везти чи тутешніх оставити, розкидати, хай розбирають. А які? Кирпичні повезуть, а часті, усякі деталі. Ну, понятно. А як ви, коли вернулись, як вас зустріли, ви розказували о том, де були в Германії, як вам віднеслись здесь, на родині, після того, як ви вернулись? Ой, як віднеслися? На роботу нігде не брали. Ага, вроді ми добровольно поїхали, самі стоє. Нігде на роботу. У завод недавно ще тільки розрішили брати. А то я у школу поступила, убирала, директор брав мужика у Сабіця, вже ми приїхали, поженилися, в Сабіця ви в його жили. І директор брав його завхозом, а мене діловодом. Так він мене не пустив діловодом. Будеш там із директором сидіти, а я буду переживати. Ну, кажу, ладно. Я пойду тряпку тягати, уборщицею робила. 11 год робила в школі уборщицею. А на завод не брали, да? Ну, у Сабічеві з завода. У селі жили. А сюди вже приїхали. Сюди приїхали у 64-му году. Там роботи вже не було. Мужику не було роботи. У колхозі, а ми не колхозники, єдинолічники. Так рішили сюди переїхати, ото купили гнилу хатку, достроїли оце все. Мужик у мене майстеровий, хороший, не пив, не гуляв, красивий, на всі руки майстер. І сюди приїхали, і оце давай строїться, а в завод не брали. В завод не брали, бо ж у Германії були. А что с вашими братами и сестрами случилось?
с моими братами. А что с моими братами? Батька немцы расстреляли, вот такие ж полиция, остатки вот такие его, так сказали, він, як він, предатель. Як той, і свекар мені ж доказував. Партизан. Активистка. Угу. Активистка. А моя тетка, батькова сестра, приїхала ще в Сабіця, у праздник. І вони ж уже старалися розпитати, якої сім'ї, да все. То все казали, бідна, да така, да оніка, да тоє. А тетка що вона? А, старе, дурне. І для чого розпитувати буде? Що батько активіст, він тоді і тоє. Активістка ти, активістка. То бідна, казав, то така, то сяка. А я кажу, бідна, а ви багаті? Вони із куркульської сім'ї, раніше, які куркулі? Корова, коні вже куркуль. Хіба то куркуль? А раніше куркуль. Тепер вони мільйонери і мовчать, а то куркуль вже. Кажу, бідна, а ви багаті? Де ваше багатство? Хату забрали. Була і стара, і все сараї позабирали, одна хата осталася. І то закон вийшов такий, що хто служить в армії в 37-му году, такий закон, уже не розкулачувати, не брати, так хоч хата осталася. А він мені все доказував, що я бідна. Кажу, а ви багаті, де багатство? От ви такі багаті, я, нема нічого, не власне в мене, і будемо наживати. Горе, да і все. Ну і що, отця розстріляли німці? Німці. Я ж вже в Германії була, а мені вже написали, і не мої родителі, а хлопці з Польщі наші. Наші хлопці, Абразієвські, кому-то прислали якось подруги, що такого вбили, такого і багато побували. І материних братів, і все, так як активісти, совєтську власть організовували. О, а ці ж уже недовольні були. А з братями і сестрами що случилось? З братями. Сестра на Донбас завербувалася. Оця, що тут, на посілки, за Шестюком, за Толіком була, на Донбас завербувалась. Там жениха зустріла, так поженилися, приїхали там, коло клуба живуть. А брат в армію забрали з 20 коля. Я з 23-го, мені 26-го приїхав, женився, хату построїв, із сарая построїв хату, хату шашелі з'їв другий раз. Другий раз строївся. І вже другий раз із саману оженився із того жінку собі, із сир Оксана, із свіржа. Так і месили там, і солому, і навоз, і що вони робили, так і із такого зліпили хату. І жили. Жили. А ніхто більше не погиб на війні? Ні. Одного отця тільки розстріляли, так? Да? Отца расстреляли. А мама да. Осталась одна? А мама умерла сразу ж. Отца расстреляли. Брата в армию забрали. Я в Германии. О, и мама... Отец еще ж, як його забирали, так до Пироговки догнали.
а там уже немцы. Він вернувся. Вернувся, дома жив. Жив дома, а мене забрали ж, а він ще остався. Остався і жили. І ще у 43-му брат родився. Я така недовольна була, отака зла була, що думаю, скільки цих дітей ще треба. Отака дура була. Другі накрадувались, ой, братик, ой, і зараз то показують, ой, братик, да сестричка, да ой, такий довольний, да ой, ой, що хорошого, на муку родиться. А де він зараз, этот брат, який 43-го року, він жив зараз? Жив у шостки, у шостки де то живе. Ну, понятно, понятно. Да. Помните имена своих мастеров, которые были у вас в лагере? С кем вы тогда были? Имена людей, с которыми... С девчата, которые были там. Мастера. Вот я ж ходил, Ганс проверял. І Мюллер провіряв, а я, як їх, чи фамілія, чи хто, чи це фамілія, чи це звать, хто їх знає, хто вони такі. Что-то помните там какие-то происшествия? Кто-то занимался саботажем на рабочих местах? Из тех, кого вы знали? А, не знаю. Занимались, не занимались. Может, ну, при вас не было этого, может, да? Они брешут, не знаю. Я не верю, чтобы там заниматься. Да? Так он за жизнь дрожал, чтобы не погибти. Як? А куди втечеш? Усіх ловили, і собаки, і все зателефоніроване. Не знаю, може, хтось займався. Ну, ви цього хто... не бачили, так? Да? Ні, не бачила, не знаю. А хто займався, так погибли. Погибли. Я не бачила, не інтересувалася, не стремилася до цього. Я знаю, що попала, так куди мені діватися? Куди? Щоб я вред робила. Вред. І що я цим поможу? Вред. Когда ви вернулись, ви розказували эту всю свою історію кому-небудь? А кому я буду розказувати? Кому я буду розказувати? Якось по сусідству то кричить, німецький остаток. Угу. У завод не брали. Сама власть така була. Кому можеш розказувати? Да. Ми виновні виходить. Ми враги. Чи ми добровольно поїхали? Ми ж не добровольно. Нас послали, а тепер зворачують і правителі всі, і ну їх, страни матері. Правильно. Правителі і всіх, вони за свої міста отам деруться. Я ще поки не дурна, знаю і не боюся. Отому. У вас яке відношення сталося к німцям? Вот сейчас вы смотрите назад, оглядываетесь, у вас осталась какая-то ненависть к ним? Ничего не осталось. Война, война. Кто выиграл, то и прав. И каждый старается выигрывать. Куди не йди, а что немец? Немец, того же, кто начинал, нема Гитлера. Это один собака вот такая вродится, чтобы... Отак окаламутить людьми і все. І яка? А люди страдають. Вони що зря роблять, а люди страдають. Людям де того не легше. Люди мучаться і все. Хоч тоді, хоч тепер. Понятно. Ага. Фотографію покажете? Покажу. Це Едік, ви знали? Муж в армії, це в 30. Зараз подожди. Ну все, готово вже, я знімаю. Ага, давайте ту фотографію поїщемо, де... Татьяна там, вот вы говорили. Ой, какая прелесть. С курками. Ой, а это кто?